Музейна колекція, зібрана протягом кількох десятиліть, розташована в трьох залах Петромихайлівської загальноосвітньої школи. Один із них присвячений історії села з прадавніх часів і до сьогодення. У двох інших зберігаються предмети побуту жителів Вільнянщини. Деякі з них Олександр Андрущенко називає унікальними. Колекція весь час поповнюється. Торік у листопаді тут з'явились артефакти бронзової доби, що свідчать про особливість життєвого устрою давніх жителів Нижнього Подніпров'я, каже зберігач. Цей горщик відноситься до епохи зрубної культури. Це 18-12 століття до нашої ери. Розповсюджена була в степовій, лісостеповій зоні. Характеризується тим, що це вже відбулося після неолітичної революції, коли відбувся перший суспільний поділ, коли населення поділилося на землеробів, скотарів, вели відповідний спосіб життя осілий і кочовий. З'являється вже перше ремесло, такою ознакою є саме витвір цей. Знайдений трактористом, який працював на цьому полі, і саме він побачив, що під ковшом цікава річ якась, придивився, зібрав і приніс до нас сюди в музей, де ми його ось, зокрема, склеїли, і він ось такий має вигляд. Саме ось такі розтирадла. Знаходяться на полях наших господарств. Ось сюди клалось зерно і з таким камнем розтиралося, робилась крупа там чи ще щось інше. А також є такі форми розтирадлів. І такі ось форми, якими саме зернову культуру розтирали, робили крупу з неї. Ще цікавим експонатом є серп, який років два назад принесла одна з учениць, вже доросла жінка, під час роботи в себе на городі, вона знайшла ось такий серп епохи бронзи. Датується саме 3-м тисячоліттям до нашої ери. Настінний годинник початку 19 століття знайшли на горищі старої хати. В експозиції музею знаходиться такий цікавий експонат, як годинник механічний. Відноситься до 1835 року. Він, можна сказати, ровесник відомого російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна. Саме принесли нам до музею, до школи цей годинник дві сестри, які навчалися в нашій школі. Лена і Свята, бабці. Після визвольних боїв 1943 року у полях Вільнянщини залишились фрагменти солдатської зброї. Останнім часом, буквально недавно, знайдено саме ствол автомата ППШ на території нашого краю. Зокрема, ця зброя використовувалась під час звільнення наших населених пунктів. За словами Олександра Андрущенка, учні Петромихайлівської школи і сьогодні продовжують пошукову роботу у рідному краї. А відтак є ідея відкрити в селі краєзнавчий музей, в експозиції якого планується розмістити всю зібрану шкільну колекцію. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.